За оперативними даними, в області працювало 164 одиниці снігоочисної техніки. Всі головні шляхи очищені. Нині спрямовується робота, аби дістатися до віддалених населених пунктів. В Житомирі минула ніч також була напружена для комунальників. Всю ніч працювала 21 одиниця техніки, і піскорозкидувачі, і підмітальні машини, і трактори, і ескаватори, і наші глобуси всі чотири працювали по місту. Ну, в принципі, от, я скажу так, що центральні вулиці всі почищені до асфальту. І, в принципі, я скажу так, що, на мою думку, комунальні служби спрацювали щодо чистки доріг на відмітку добре. Техніки вистачає, є наявні пальномастильні матеріали, а отже комунальники, як стверджували нам спеціалісти, готові до будь-яких погодних випробувань. Та все ж лише у місті Житомирі 70% тротуарів прилягає до підприємств приватної власності, а власники часто-густо не поспішають прибирати свою територію. Хотів би звернутися до всіх наших комерційних структур, до організацій, до всіх підприємств, які мають свою прилеглу територію, щоб все ж таки брали лопати і виходили, так само допомагали комунальним службам прибирати, чистити. А вплив на них є якийсь? Вплив на них є тільки за рахунок інспекції з благоустрою. Це у нас прийняті правила благоустрою, в яких прописано, що потрібно робити, яке підприємство, в який період року. І ці правила повинні виконуватися. Якщо ці правила будуть не виконуватись, я думаю, що треба тут спочатку припис, попередження, потім протокол і штраф. Благоустрій будь-якого населеного пункту не завжди залежить від роботи комунальників. В них, певно, цієї роботи вистачає. Але всі ми повинні розуміти те, що наше село, селище і місто буде гарно доглянуто і прибрано взимку лише тоді, коли ми самі про це і дбатимемо.